Незважаючи на похмуру погоду, вихованці обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями – святковий настрій. Тут організували захід, який приурочили до свята осені. Основна мета дійства – соціальна інтеграція дітей та молоді із функціональними обмеженнями, розвиток їхніх творчих здібностей, уваги та уяви. До участі у святі залучили близько 50 вихованців. Мета нашого свята, щоб звернути увагу дітей та молоді до краси природи, до нашого рідного краю. Діяльність працівників закладу спрямована на розвиток кожного вихованця, формування всебічно розвинутої особистості. Тому нерідко тут організовують різноманітні свята та конкурсні програми, до яких долучаються й волонтери. Головним у діяльності кожного працівника закладу є врахування індивідуальних особливостей дітей, їхніх талантів та особистих побажань. Хтось у нас дуже музичний, музикальні має навички, вокальні навички, здібності, пам'ять. Комусь було трошки важче, але ми на то не звертали увагу, допомагали, працювали. Вихованці готували особливі номери. Одним більш до вподоби виступати в парі, інші, бажаючи проявити свої особливі таланти, виступали індивідуально. Учні кажуть, що нерідко виникали труднощі у підготовці, однак робітка праця та велике бажання допомогли їм організувати свято на належному рівні. То ми підготували сценку, буде сценка про осінь, 3 місяці – вересень, жовтень, листопад. Також буде пісня про осінь. Я думаю, що ми доводимо те, що навіть люди з обмеженими можливостями можуть не гірше зробити, ніж здорові. Кожен з учнів брав участь у розважальних іграх. Деякі співали патріотичні пісні, декламували вірші, інсценували казки. Окрім того, вихователі організували куточки з творчими роботами учнів, які могли оглянути гості свята. Ми, як мами, ми маємо лобіювати як основну статтю Конвенції про права інвалідів. Це знають навіть наші діти, це є 10-та стаття «Право на життя». І вони цю статтю вони втілюють життя. Вони нам доказують, що вони мають її достойно, гідно проживати. За кожну свою досягнення, за свою радість вони з нами діляться. І ми безмежно вдячні, що колектив цього реабілітаційного центру допомагає. Вони приділяють велике значення цьому, щоб їх розкривати, щоб їхнє життя дійсно воно несло радість. Щирі, кмітливі, життєрадісні та творчі особистості. Кожен із них сьогодні подарував частинку свого настрою усім присутнім. Як кажуть самі учні, кожен із них намагався перш за все подарувати радість своїм найближчим людям – батькам. Наші діти особливі, але витягнути і знайти ту родзинку кожної дитини, що вона може зробити і що вона не може – Це треба мати, по-перше, талант великий і бажання працювати з такими особливими дітьми. Ми всі вважаємо, мами, що наша дитина сама краща. І всі, хто в нас тут працює в нашому колективі, це особливі всі люди. З великою душею, з великим серцем. Враження, я вам описати не можна. Це, попадаєш в рай. Відпочиваєш душею, серцем і наслаждаєшся такою красотою і такими талантами, що... Низький їм уклін за це велике свято, що вони роблять завжди раз для наших дітей. Ми лише дякуємо їм. Після закінчення свята відбулося спілкування між батьківським комітетом та керівництвом закладу. Тут обмінювалися ідеями щодо вдосконалення навчально-виховного процесу, розширення площі закладу. Все це украй потрібно, адже в закладі сприяють розвитку та вдосконаленню вмінь та навичок дітей з обмеженими функціональними можливостями.